дуже тяжко, ви розумієте? Ну, як пісні є неможливо. Я до вечора і до 5-ї, і до 6-ї години, деколи 7-ма, без вихідних. Через негоду у вівторок у Львові працюють цілодобово усі двірники. Але, до прикладу, вулиця Художня поки що не прибрана. Комунальники просто не встигають. І от зимовий звільнилось 5 чоловік. Окрім того, є люди, які знаходяться на лікарняному, тому що погодні умови є такі, що люди хворіють. Тому двірник зараз має в середньому 2 норми. Тобто усі працюють вдвічі більше. Пані Ганна лопатою орудує вже 5-ту годину. Каже, робота пекельна, та у свої 53 жінка іншого виходу немає. Тож прибирає і свою ділянку, і додатково за 1 зарплату. Я от маю Антоновича від школи до церкви, і маю сільського тут ще, і той кусок Художньої. Розумієте, ну, участок дуже великий. І от зараз, як той вон, мені ота жінка допомагає. Норма прибирання для двірника – 2,5 тисячі квадратні метри. За них він отримує 1300 гривень. Крім цього, це норма за 2007 рік. Втім, підвищити зарплати не можуть, адже тоді доведеться підняти квартплату. Люди не мають доходів, не можуть платити квартирної плати. Ці не можуть виконувати своєї роботи і бути так, якби, щоб були в повному обсязі укомплектовані і вікову категорію зменшити, так, допустимо, щоб вже хоча б йшли люди 40-річного віку, які б вже були більше, мали силу, спроможні виконувати роботу. Треба збільшувати заробітну плату. Тут одне другого тягнуть. Колись у двірники молодь йшла заради квартири, та їх уже 10 років нікому не дають. Житло дуже давно, не можу пригадати, десь 2000-х, там, третіх роках таких ще давали останнє житло. Тож наші вулиці до ладу приводять ті, кому давно за 50 і без механічних засобів для прибирання. 5 років працюю, та важко, всяке буває, але робити треба. А де піду? Ну, де піду? Борги маю, мала 2 операції, дитина мені дала, віддавати треба, а як жити? За зиму у Львові звільнилося більше третини двірників, і поки що на вакантні місця ніхто не поспішає. Ірина Папірник, Роман Маленький, головні новини Львова.